Сьомо в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські окупанти напередодні обстріляли позиції ЗСУ неподалік Новотошківського із забороненого міномета 82-го калібру. Ворог випустив 6 мін. Загалом за добу бойовики 5 разів відкривали вогонь по українських захисниках, атакували із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. В українському війську без втрат. Україна ініціювала спеціальне засідання Генасамблеї ООН щодо тимчасово окупованих територій. Дебати відбудуться 20 лютого. Від Києва участь братиме міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Говоритимуть про російську агресію в політиці, економіці, соціальній та гуманітарній сферах. Троє американських сенаторів прибудуть сьогодні до Києва. Українську столицю відвідають демократ Кріс Мерфі і республіканці Рон Джонсон і Джон Барасон. У Сенаті вони відповідають за співпрацю у сфері європейської та регіональної безпеки. У спільній заяві напередодні візиту вони зазначили, планують зустрітися із президентом Володимиром Зеленським і наголосили, мета поїздки – підтвердити, що Україна залишається стратегічним союзником Вашингтона. Рибалки проти узаконеного браконьєрства. Активісти громадських організацій прийшли до урядовців з вимогою припинити безконтрольний промисловий вилов. Кажуть, такими темпами в річках невдовзі зникне вся риба. Якого рішення дійшли, розповість Ольга Клюєва. Українські річки можуть залишитися без риби, якщо не обмежити промисловий вилов. Активісти принесли до міністерства документи, які свідчать, що промисловики регулярно порушують квоти і виловлюють у 5-6 більше, ніж дозволено. А гроші за незаконний збут приходять повз бюджет. Тому учасники акції вимагають запровадження на законодавчому рівні жорсткого режиму контролю за рибальським бізнесом. Була акція промисловиків, які вже вони нагло потребують і требують від Держбагентства випустити їх на воду без цього режиму. І вони вийдуть і будуть черпати цю ікрину рибу без норм та правил, які встановлені в цьому режимі, ну і вичерпують її тоннами. Ми всі тут зібралися, щоб це не трапилось. Риба з українських річок зникає на очах. Науковці з Інституту зоології підрахували, що за 20 років втрачено майже половину популяції річкових риб. Риба просто знищується. За останні 5-10 років обриненої риби практично немає. Залишається риба розміру, яку просто не можна виловлювати в сьогоднішній день. І це є, скажімо, вже катастрофа рибацької галузі. Також рибалок обурює, що промисловий вилов триває навіть під час нересту. Таке відверте браконьєрство часто прикривають науковими дослідженнями. Вони продовжують виловлювати промислову рибу тільки в нерест. Ікрину рибу, яка має відтворюватися, а в цей час вона йде на переробку, на торгівлю. Рибалок почули. Профільний міністр вийшов до протестувальників і пообіцяв вивчити надані документи і врегулювати контроль за промисловим виловом. Це державницька позиція. Подобаються вони комусь чи не подобаються, ми вийдемо на ті режими, які будуть компромісним варіантом. Баланс рибалок і баланс промисловиків ми будемо намагатися витримувати. Я думаю, що пріоритетом має бути розвиток аквакультури в Україні. Урядовці шукатимуть баланс між економічними потребами рибного господарства та охороною довкілля, опираючись на європейський досвід. А у більшості країн Європи вилов річкової риби у промислових масштабах взагалі заборонений. Ольга Клюєва, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». На Закарпатті затримали іноземця, який перевозив психотропи. В його автомобілі знайшли понад 2 кілограми метамфетаміну. Наркотики і автомобіль правоохоронці вилучили, а чоловіка затримали. Перевізникові загрожує до 12 років ув'язнення. Наразі проводяться подальші заходи на встановлення інших осіб, які можуть бути причетні до зазначеного злочину. В рамках кримінального провадження зазначеного громадянина затримано в порядку статті 208. В Україні масово закривають протитуберкульозні медустанови. Уже 1 квітня розпочинається другий етап медичної реформи, відповідно до якого держава істотно обмежує фінансування профільних закладів, диспансерів і санаторіїв. Чи готові до новацій пацієнти і лікарі, розкажуть наші журналісти. Миколаївська область. Колишній обласний тубдиспансер – віднедавна комунальне некомерційне підприємство. У рамках нової стратегії розвитку протитуберкульозної допомоги населенню заклад готується до масових скорочень. Мінус 50 працівників, сотня ліжок. У нас скорочуються 4 санітарочки, 2 медичних сестри, старша медична сестра, майже половина відділення.
Керівництво закладу каже, пацієнтів небагато, мовляв, 250 ліжок на область їм вистачить. Утім, робота в нових умовах передбачає і зменшення терміну стаціонарного лікування. Замість 2 місяців тепер буде 1. Фтизіатри переконують, цього замало. Стаціонарний має бути етап до тих пор, поки ми точно не будемо знати, що у пацієнта стало улучшення. І клініка рентгенологічна, і улучшення по посівам. Тобто ми повинні знати, що схема лікування ефективна для цього пацієнта. В новій державній стратегії акцент зроблено саме на амбулаторному лікуванні. І це непокоїть медиків. Я думаю, що первична служба не вполне готова оказувати цю услугу нашим больним. В лікування хворих туберкульозом. А це вже Закарпатська область. Дитячий туберкульозний санаторій «Човен». Тут нині лікується 160 дітей, а за рік більше як 1000. Однак зараз робота єдиного на Закарпатті дитячого туберкульозного санаторію під загрозою. Ми зареєструвалися, ми дістали нову ліцензію. 27 пакетів, які надані НЦЗУ, наші послуги там немає. Доброго з того нічого не буде, будемо усугублятися. Ця страшна хвороба – туберкульоз. А от у Чернівцях дитячий протитуберкульозний санаторій уже ліквідували. Минулого тижня за відповідне рішення проголосували обласні депутати. Приміщення мають звільнити до 1 квітня. Надія Кирян привозить у цей санаторій 6-річного онука 3 рази на рік. У дитини астма. Обов'язково це потрібно лікування. Ці масажі, ці вдягати, оці шахти тут. А де зараз ми будемо їхати? Я не знаю, що закрити, куди ми дітей будемо возити. Батьки хворих дітей написали заяви з проханням скасувати рішення про закриття. Та чиновники пояснюють, ліквідаціями закладу єдиний вихід – утримувати санаторій надто дорого. Справді, в нас є можливість їх оздоровлювати і, скажімо, в путівках в Одесі, в Яремчі, і закупляти так само такі послуги в інших областях. Та от чи будуть місця в тих санаторіях за умови масової ліквідації цих закладів по всій країні – невідомо. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер». Від китайського коронавірусу COVID-19 уже померло 1383 особи. Кількість хворих зросла з 45 до 64,5 тисяч. Як медики пояснюють такі цифри і коли чекати вакцини від COVID-19, розповість Світлана Чернецька. Приголомшливі цифри з Китаю. Лише за один день 15 тисяч нових випадків ураження коронавірусом. Утім, приводів для паніки немає, адже причиною такого стрибка стала нова система підрахунку. Тепер до статистики з COVID-19 вносять не лише пацієнтів з підтвердженим діагнозом, а всіх хворих з ознаками легеневої інфекції. Ми точно бачимо, що поза межами Китаю вірус поводиться неагресивно. І це добра ознака, оскільки це дає змогу підготуватися та зробити все можливе, щоб стримати поширення інфекції. Науковці покладають великі надії на створення вакцини проти COVID-19. У цій лабораторії в Лондоні б'ють усі рекорди з продуктивності. Зазвичай на виготовлення сироваток йдуть роки. Тут обіцяють упоратися до грудня. Нині ми тестуємо цю вакцину на мишах і сподіваємося, що за кілька тижнів зможемо визначити результат. Побачимо аналізи крові, реакцію їхнього організму на коронавірус. Лондонські науковці стали першими у світі, хто почав випробовувати вакцину на тваринах. Над розробкою сироватки працюють також у Китаї, США, Євросоюзі та Австралії. Щодо вакцини, ми вже маємо 4 потенційних кандидати. І дуже ймовірно, що за 3-4 місяці одна чи дві лабораторії зможуть перейти до тестування на людях. А це вже чималий прогрес. Ця вакцина з'явиться надто пізно, щоб зарадити епідемії. Але в разі нового спалаху вона буде незамінною допомогою, кажуть медики. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Вулкан Попокатепетль прокинувся у Мексиці. Уночі викинув у небо стовп диму заввишки 1,5 кілометра, а з кратера почала витікати лава. Місцевих жителів закликали триматися подалі. Цей вулкан – один із найактивніших у світі і друга за висотою гора у Мексиці. Востаннє він нагадував про себе місяць тому.
Сьогодні День Святого Валентина. За легендою йдеться про священника на ім'я Валентин, який жив у 3 столітті та вінчав закоханих попри заборону римського імператора Клавдія II. Той не дозволяв одружуватися під час військової служби. Пастора стратили, але він залишив прощальне послання своїм коханій, дочці тюремника, підписавшись «Твій Валентин». На згадку про таке закохані дарують одне одному валентинки та інші романтичні подарунки. У багатьох країнах цього дня також влаштовують масові весілля або заручини. Ну і поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.